Усі працівники Гуменецького ЦНАПу, а їх немало, небагато, 4 готові стати до роботи. Кажуть, вже чекають на клієнтів та запевняють, працюватимуть повних 5 днів на тиждень. Начальник відділу, 2 державних реєстратора і 1 адміністратор. Адміністратор – це людина, яка приймає звернення паспортні, земельні і інших служб, таких як екологія обласна наша. Один реєстратор – це державних прав на нерухоме майно, а інший – це підприємців юридичних осіб. Керівник центру пан Валерій переконаний, їхнє завдання – зробити державні послуги доступнішими та ближчими для людей. До слова, сервісом ЦНАПу в Гуменецькій територіальній громаді Кам'янець-Подільського району зможуть скористатись не лише жителі об'єднаної громади, а й люди із сусідніх сіл та навіть районів. Людина прийшла до нас, вона захотіла зареєструватися, вона зареєструвалася, вона хотіла отримати довідку, вона її зразу вже отримала, буквально там в термін один день там, чи два. Зареєструватися може будь-яка людина з будь-якого куточка нашої держави. Реєстр юридичних та фізичних підприємців. На сьогоднішній момент ми вже підключили, є ключі доступу, є програма, ми вже можемо повністю обслуговувати наших людей. А ще працівники центру планують розробити спеціальні пам'ятки із переліком послуг, які надає ЦНАП, та поширити їх серед жителів громади. Фактично, ми вже сьогодні можемо реєструвати, закривати підприємців, додавати квети. З вівторка можемо надавати послуги речових прав на нерухоме майно, це паспортні послуги, земельні послуги. До слова, саме Гуменецька громада стала першою у Хмельницькій області та однією з перших в Україні, де дійсно розпочав роботу Центр надання адміністративних послуг. Перші на Хмельниччині ЦНАП, в них перші вибори старост відбулися. Ну, мабуть, що тут є великий кадровий, в першу чергу, потенціал. Вони дуже сильно вболівають. І це все залежить, будь-яка об'єднана громада отримала право на ведення реєстраційної служби. Будь-яка об'єднана громада отримала право на відкриття ЦНАПу. Хтось це зробить швидше, а хтось це зробить через півроку. І це виключно кадрове рішення. Це не обов'язок громади, це її право. Все, що на сьогоднішній день нам держава дає, ми все його використовуємо, маємо свої власні доходи. У нас 46 мільйонів на сьогоднішній день бюджет. Субвенції дає держава, 14 мільйонів дає тільки на освіту, а остальні всі доходи нашої Гуменецької сільської ради, 20% тільки всіх об'єднаних громад, які до нас приєдналися. Надія Куриляк, Дем'ян Цегольник з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.